Чи слід заплющувати очі на проблеми під час війни? Саме це досвідчений журналіст Андрій Куликов обговорював із представниками полтавських ЗМІ. Брешуть здебільшого ті, хто перемоги країні не бажає. Думка столичного колеги. Журналісти зобов'язані нині дотримуватися професійних стандартів ще суворіше, ніж у мирний час. Навчаємося під час війни не брехати, не прикрашати дійсність, тому що будь-яка брехня у цей час і будь-яка спроба заплющити очі на те, що не так відбувається в нашій країні, або дуже швидко, або з плином часу призводить і до втрат життів, і до гірких розчарувань, і до того, що психологічна травма, яку отримують наші співгромадяни, стає глибшою і часом її дуже важко виправити, а може іноді і зовсім не можна виправити. Згадав журналіст і про свого батька. У 40-х під час Другої світової війни він був механіком полку штурмової авіації. Принципово не вступав до лав комуністичної партії. Змушують, а багато людей і без примусу слухають зведення радянського інформбюро, щоб знати, що відбувається. І от ми слухаємо і чуємо, що за день напружених боїв наша авіація, там червона авіація, збила 37, 60, 52 літаки противника, в той час як наші втратили коли 5, коли 6. А в мій полк, каже батько, у цей день не повертається або приблизно стільки ж, або іноді й більше. Про недоладність командування та нестачу боєприпасів мирне населення повинне знати. На проблеми під час війни не варто заплющувати очі, бо коли настане довгоочікуваний мир, за звичкою правду говорити буде тяжко. Голова обласної ради та член спілки журналістів України Петро Ворона, який теж завітав на тренінг, назвав стиль роботи столичного журналіста унікальним і прохав місцевих репортерів не замовчувати проблеми та не прикривати бездіяльність влади. Події на Сході вже відбуваються близько року. На жаль, до цього часу не налагоджена ні логістика, належна ні забезпечення, ні інші такі серйозні речі. І журналістам треба об'єктивно це показувати і вказувати на ці причини, які штопорять розвиток країни. Андрій Куликов вважає, що інформаційну війну ми не програли. Просто українців слід навчати медіаграмотності. А журналістам на ворожу пропаганду відповідати тією ж пропагандою, але доказово. Якщо лозунг «Крим – це Україна», то українці мають знати, хто розбудовував півострів у 50-х роках минулого століття. Постійно ставили перешкоди.